Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Як відомо на Євробачення від України їдуть Джері Хейл та Альона Альона з піснею Тареза і Марія. Однак ося увага була прикута до ще однієї відомої жінки. Так, глядачі нацвідбору 24 розкритикували Юлію Саніно за ведення шоу. У цьому році фронтвумен гурту Хардкіс Юлія Саніна уперше виступила як ведуча національного відбору на Євробачення 24 Користувачі мережі вже поділилися своїми. Враженнями від її ведення шоу. Юлія мала вражаючий зовнішній вигляд. Довга сукня сріблястого відтинку з капюшоном на голові. Образ доповнив яскравий макіяж, зокрема червоні губи. Незважаючи на яскравий образ, глядачі відзначили, що Юлія виглядала трошки втомленою. Деякі користувачі мережі припускали, що можливі труднощі у відносинах з гітаристом Хардкіс Валерієм Бепко могли вплинути на її настрій. Додатково прихильники шоу вказали, що співачці було важко імпровізувати. Обливо порівняно з досвідченим ведучим нацвідбору Тімуром Мірошниченком та стендап-коміком Байдаком. Здається, що їй відпочити треба. Саніна вигоріла та веде нудно. Мені не подобається, що вона постійно читає. Чомусь саме їй дають тягнути час, а імпровізація краще у хлопців. Вона розгублена, бо розлад з валом. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть коментар. Глядачі оцінили дебют байдака як ведучого нацвітбору, і вважають, що він відмінно впорався зі своїм завданням. Люди Словили позитивне ставлення до невтушного стилю введення програми гумористом. Байдак просто топ, дуже освіживий у сучасне нацвідбір. Найкращий ведучий з часів притули. Вася Байдак, я дивилася заради тебе. Ти топ. Хочу бачити байдака ведучим постійно. Я весь ефір сміялася з жартів. Це було так мило, природньо і по-справжньому. Це вперше, коли відбір на Євробачення був мега крутий. Дякую. Усі ці ляпи та байдак роблять нацвідбір таким домашнім. Вася Байдак, голосую за вас. Взагалі ведучі цього року чудові. Гармонійні разом також прихильники нацвідбору відзначили професійність ведення програми Мірошниченком. Глядачі писали, що йому вдалося створити хорошу атмосферу під час конкурсу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Почуємось.